Нещодавно в столиці Чорногорії, Подгориці, в культурно-інформаційному центрі «Будотомович» вдруге відбулися Дні молодих українських талантів, де були представлені роботи юних художників 5-25 років та яскраві співаки 14-16 років. Лауреати національних і міжнародних конкурсів Даниїл Усов, Катерина Деревінська і Кристина Брутян виконали для чорногорців українські пісні та світові хіти і підкорили серця глядачів своєю щирою енергією і чудовим співом. Не знаю, ти я, а кобра закохана у сонце. Небезпечні знайомі, не знаю, ти, коли кобра закохана, вона не спить. Пам'ятай про це, моє сонце, пам'ятай про це. Заплетеся шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку. Сейо, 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 конопилечки, сейо, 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 зеленесеньки. О, гей-я-го, гей-я, гей-я, гей-я-го, о, гей-я-го, о, Виставка переможців третього міжнародного художнього фестивалю «Малюй.UA» вразила відвідувачів майстерними роботами і захоплюючими ідеями. Тут представлені 60 робіт талановитих юних митців зі всієї України, серед яких є сироти, діти з обмеженими можливостями та діти учасників бойових дій. Переможців обирало шановне журі чорногорських діячів культури та мистецтва. Голова журі – Анастасія Міранович. Члени журі – Мірко Драгович, Дарко Дрилевич, Ваня Вукович, Сніжана Буржан, Гордана Томашевич, Роман Джуранович, Матан Вуксевич, Хайдана Костич. Для робот не було ніяких обмежень в тематиці або в техніці. Тут є живопис, графіка, колажі, гравюри, комп'ютерна графіка та інші види образотворчого мистецтва. Дні молодих українських талантів у Чорногорії представила президент Асоціації з розвитку міжнародних відносин «АДРУМ» Тетяна Колесніченко. На прес-конференції та урочистих заходах також виступили директор КІС «Будотомович» Сніжана Буржан, член журі фестивалю Мірко Драгович та молоді співаки Даниїл Усов, Катерина Деревінська і Кристина Брутян. Дні молодих українських талантів у Чорногорії організовані Асоціацією розвитку міжнародних відносин «АДРУМ» та промоушен і продакшн-компанією «Студіо РАР» під патронатом Міністерства культури та інформаційної політики України та КІС «Будотомович». Генеральний партнер «Windrose Airlines». Свято українського мистецтва нових поколінь відбулося. Ця чудова подія культурної дипломатії розвиває дружбу між нашими країнами і закладає основи взаєморозуміння та співпраці на майбутні роки.